Тернопіль – одне з небагатьох міст країни, яке активно працює в напрямку розумного використання енергії. До 2020 року за угодою мерів місто зобов'язалося скоротити споживання всіх енергоносіїв та викиди вуглекислого газу. Однак ефективність та швидкість змін залежить і від підтримки країн, які мають у цьому чималий досвід. Дуже цінний досвід той, який має Швеція по впровадженню енергоощадних технологій, по використанню новітніх технологій. Завдяки пану Богдану мав можливість бути особисто в Швеції, побачити, як це працює насправді, оцінити, сказати, що є що вчитися, і нам був дуже цінний їхній досвід, який ми хочемо перенести в Тернопіль. З метою знайти можливості співпраці представники уряду та бізнесу Королівства Швеції завітали в Тернопіль. Зокрема, заступник посла Швеції в Україні Генрік Нурберг нагадав про конкретні програми, які готова фінансувати їхня сторона, в тому числі в Тернополі. Є два шляхи, в яких Швеція є донором. Перший – це розвиток співпраці між Швецією та Україною. Це донорська допомога Швеції – 20 мільйонів євро щороку, 10 з яких спрямовуються на енергоефективність. А також варто згадати, що Швеція є великим донором у різних міжнародних фінансових організаціях, таких як IFIP. Фонд Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, НЕФКО, Північна екологічна фінансова корпорація та інші. Тобто таке фінансування існує. Ініціатива має йти від міст, які мають розробляти такі проекти і самі подавати їх. Також 6 представників шведських компаній презентували свої підприємства та можливості використання їхніх технологій у сфері енергоефективності. Ці технології, ці пропозиції, які сьогодні нам запропонували на цій зустрічі, вони можуть суттєво допомогти вирішити проблеми житлово-комунальної сфери у місті Тернополі і допомогти цим нашим підприємствам реалізовувати швидше і ефективніше ці проекти. Після Тернополя представники посольства Швеції відвідають Івано-Франківськ, а вже на початку червня в столиці має відбутися великий шведсько-український форум. Запросили на нього і представників Тернополя.